Вітаю, ми бабуїни. Точніше, ми з України. Так, на чому я зупинився? Двері я вже поставив, я звільнився. F4 допомогло. Правда, воно допомагає. Таким чином, треба піджиматися прямо десь. І намагатися просунутися крізь текстурку, тоді тебе викине через будівлю. Капець, я отут десь заліз, отак от став, F4 клацав, поки мене за стіну не викинуло. Ну, вивільнився, поставив собі дверчики, поставив тут десь у мене. Та де ти? Драбина де? А, о. Це є. Більше я у цю паску не потраплю. Так, піти прогулятися. Питання, де я там гуляв? Була, ага, тут я десь, ось тут через печери я гуляв. Так, і я не добіг я. От я не знаю, тут щось є чи не. Ось сюди, здається. Так, оце що таке? Оце. Я біг і не добіг, так? Оце ж цей. Чи ні, чи я помиляюся? Ні. Блін, я вже забув, де цей. Сплюка. Здається, оце він був. Оце, здається, пилюка, кажу, блін. Піском, який сипеться згори. Пилюка. Так, хвилинку. Зберегтися. Треба піти прогулятися. Так, зберігся. З собою взяв водичку поїсти і будиночок. Так. І, мабуть, таки все ж таки через ті скелі. Знайти оте місце, яке я хотів відшукати. Блін, я ще з печерою тою не розібрався. А де були оті приколяси? Інопланетні, чи як вони? Ну, ви розумієте, там грибна печера, всі діла, де мене накрило дуже сильно. І я побачив інопланетний корабель у печері. Такс. От туди, вірно? Вірно. А чи мені здається, чи ресурсів стало менше? Тут ще є. Тільки не кажіть, що я це все повигрібав, таке не може бути, то не я. То хтось інший. Так. А, до речі, я зараз таки прикол розкажу. Хвилинку. Подіхати. Так, що у нас тут? Нічого. Їжа. Ну, хай буде. Можливо, знадобиться. Так. Подихав? Поїхав. Поїхав, бо подихав. Коротше, я знайшов нову іграшку. Я ж там постійно шарюся періодично, дивлюся, що там новенького виходить, там демки всякі, коротше, прологи, туди-сюди. І знайшов гру. А, коротше, ну, скажімо так. Прям дуже схожа на цю, дуже. От завтра по ній буде відос. Я, мабуть, заміню Planet Crafter, посуну трошечки у розкладі. Опа, ніфіга тут красиво. Прикольно. Посуну, коротше, гру, можливо, замість серії по Planet Craft буде серія по тій грі. Але ви прямо, у вас будуть флешбеки і дежавю, коли ви її побачите у порівнянні з Planet Crafter. Я вам обіцяю. Так, водоспад. Угу. Оп. Та, молодець. Молоде, що ти, хтось наваляв кавеликів. Ууу, я їх забув. Магнетарний. Водички тут нема, до речі, їжі повно, бляха-муха. Капець, я понакидував, поприбирав би хтось. Тож, серія по Planet Craft завтра не буде, замість неї буде серія по тій новій іграшці. Ну, теж буде цікаво, до речі. Я там трішечки її глянув. Мені сподобалось. Так, це тут тільки така. Ага, все. Печерочка, каже. Стривай, тоді куди я ходив?
Може вилізти на цей? Так, подихали, збереглися. А ну поїхали на гору. Я так розумію, можливо, я десь ще якусь пещерку пропущу. Але згори можна побачити. Еть, давай! Та не тут. Та що ж таке, а? Десь на тебе піднятися. Так. Ага. Ага. Ну. Залізу. Чи фіг мені? Капець, оте реактивна тяга персонажа. Так, оце кінець локації, ясно. О, розповсюджуючи дерев. Новенький. О, речі! Ти що так лякать? Здець нахер. Я маю надію, мене там через вікно на вулиці ніхто не чув мої воплі зараз. Це ж свистець якийсь. Я зараз розумію, я так у скелі, де? В текстурі. Я в текстурі чи ні? Ану. В текстурі! Капець. Ну нехай. Це таємна локація, якій ще ніхто не бував. Майте це на увазі. Опа, печерочку знайшов, який я щойно був. От де ви таке ще побачили, а? Тільки в мене. Так. Сюди ніхто не заглядає, ці таємні місця. А ну, що там? Небо. Так, там небо. І... Так, а ну сюди? Ні, сюди вже не можна. Блін, ну... За текстурою прикольна країна. Дуже рекомендую. Опа. Ну-ка. Опа. А що ти тут робиш за текстурою? Валяєшся. Ясно. Так. Треба вилазити, блін, назад на гору. Бо знизу воно не випустить. Ага. Ой, як у носі свербить, боже. Так, ну, давай. Оп. Угу. Вибачте, треба чихнути. Так, я чихнув, все, довелося навіть відео зупинити. Капець, ти що, мене там прочхатися треба було. Ну, блін, ну випустіть. Ну, що ти, що ви за люди? Ну, нехай я так вилізу. Так. Скеля. Треба вийти через скелю нагору назад. Ану. Сюди виповзу? Ні, стривай, тут теж не пускає. О! Для розповсюдження на стіні. Так, отут мене не пускає вже. А-а. Так, сюди не випускає. І сюди не випускає. Окей, поїхали назад. Там, де впав, там і вийду. Можливо, не факт. Оце пішов подивитися. Як от у Аліса за зеркалі, так я от за текстурі. Так, що у вас тут? Десь в Ірландії вже, здається. Усе зелене і скелі. Чи Ісландії? Та ну... А, ну та. Точно. Так. Ну паці-то мене має назад вивезти. А, да? Ну теж так. Неочікувано. Що не серія, то якісь пригоди. А, та, о, до речі, давай, можна і так. Так, ну тут не пройти, я вже зрозумів. Так, і через стіночки ці ти не вийдеш. Ага. Ану, стривай, ну. Опа, ні, не пройти, стривай, ану. Ні, все одно, через неї назад туди. Де я? Провалився вниз? Все, нормально, вибралися. Так, там погуляли. Там погуляли, пішли сюди погуляти. Де ж ця таємна локація, яку я бачив... на мапі. Яку мені скидали. Так, корабель, це прохід... Ага, там ті печери були нові. Які були серією, де я гуляв попередньо. Так,
Сундучок я бачу, там внизу я вже був. От туди. За текстур я подивилися і досить. Все. Та що ти... на що ти стрибаєш, господи? Та просто лети. Рівень гідрації, каже, маленький. Якщо маленький, відрощуй. Так, кімнатка. Це ще одна моя. Тут усюди я вже був. Тут навіть ящичка нема. Окей. А, стой, подихати ж. Подихали і досить. Так, ось десь там вона, здається, була. Так, він тут вже пірнав рибу шукав. Але поки що зарано. Ні лічинок, ні комах, ні жаб, нікого. Про більш розумні форми життя я ще... Ага, ну-ка. Опа, мультиплікатор. І це... Хоча мені це вже, блін... 150, 200, нехай валяється. Ну, мультиплікатор — це добре. Це вже третій чи четвертий. Один там же вогняні, я, здається, залишив. Тут щось було, чи мені здалося? О, хорош. Циоліт. Тик. Тут. Блін, по темряві знову шаритися. Куди? Куди летіти? Я ж не бачу. Ніфіга не бачу. Ліхтарик дуже такий шикарний. Я розумію, що там є якийсь другого рівня. Може він трошки краще світить. Але щось мене підказує, що не набагато. Капець. Отут не вистачає поспати, чесно. Поспати до ранку тут би не завадило. Ти у нас хто? А, це я повернуся до того, ясно. Я обійшов по колу. Невже я все облазив? Бути такого не може. Я точно пам'ятаю, що я кудись не дійшов. Так. Гідрація, ну давай. Так. Сундучок, я його точно лутав. У цій місцевості я вже був. Такс. Він мені більше заважає, чи допомагає цей ліхтарик. Ще сундучок. А ну давай глянемо. Можливо, туди треба далі було піти. Так, цей хай валяється. Так, тут я точно був, я бачу свій будиночок, я думаю, ви теж помітили. А я сюди заходив, та? Так, дихай. Що, ну давай зберегти. Так, я сюди заходив. Здається, я тут був. Отут вхід. А я тоді... Щось, здається, тут не міг розібрати. Так, це й було... Та, блін. Та йоханий бабай, ну... Залізь. Саме смачне я позабирав. Так. Антенка, ну так, я тут був. О, водичку я заберу. Так, водичку я забрав. Тут у нас нічого. Так, ці антенки я пам'ятаю. Вихід на гору. Тут у нас нічого. Так. На гору. Сундучок. Так, я тут все, те, що було цікаво, я забрав, залишав стандартні речі. А чи не було тут завалу, який не міг розібрати, а? Тут гармати, ні. Це точно не воно.
Тут ще гармати. Штабелями, капець, якийсь військовий корабель. Так, все. І назад на гору. Так, нічого. Там нічого нема? Ні, чіпляюся, навіть піднятися не можу. Супутник. І щось лежить. А, о! Так, супутник і ящичок. Угу, ну давай оце заберу. Оцю штучку ще. Все. В принципі, тут все. Оце я й не міг розібрати. Окей. Ух. Тю-дю-дю-дю-дю-дю-дю-дю. Угу. Давай тут кину. Так, у мене з собою поки що місце є. Два заліза, два титана. Ця-ця-ця, це на будиночок. Вистачає ж, вірно, я нічого не провтикав. Угу. Так, сундучок хай буде, можливо, коли знадобиться. Не впевнений. Так, тебе я лутав? Здається, я лутав його, коли попередній раз шарився в цій локації. Та що ти стрибаєш, ти літати не вмієш? Ні. Або не забирав, бо місця не було. Та що ти? Ти летіти можеш, ні? Що з ним? Чого він стрибає? Це турня якась. Щось його періодично клине, типу, він не може летіти. Ти диви, як заховався, а? Я б тебе так і не побачив. Так, арочки. Це все прикольно. А ну-ка. Зверху ж краще видно. Не супутник, звісно. Тихо. Ага. Оце піщана, та? Насипається. От просто я зараз з цієї сторони стою, так його не видно. Так, там ящичок. Опа, ай, бачу, бачу, стривай, стривай. Там оцелот, чи як його, оце. Ти дупою не бийся. Так, тут нічого. Побачу, з такої вигляди. Глаз алмаз, коротше. Як орла. Опа. Ви бачили, що я побачив, а? З такої висоти. А коли ходив, розбирав комп'ютери, криплатиці, в очі довбився. Так. От вам пріоритети. Так, ну так і є. Ну, симпати. Блін. Треба буде подивити, так от, якісь локації симпатичні позапам'ятовувати це не про мене трішки. Спробувати там щось побудувати таке, типу, ну, чисто для візуалу. Якусь там лабораторію, там якусь видобувач якийсь поставити. Чисто, щоб так, ну, а-ля обживаємось на планеті. Так. Стривай, це печери куди? Так. Сірка, беремо. Без питань. Осмі поки не треба ще, сірку я заберу. Хоча якщо ти один, давай. А ти тут не один, да? Один плюс один, ти не один. Блін, ну вже серйозно. Оце почалося, блін. Дали мені ресурси по дорозі, все. Ніяких погуляти, починається оце. Ні, ну сірку не можна пропускати. Хоча тут печерка така. Куди ти виводиш? Пульсуючий. Так. Що тут? Де я? Я тут, до речі, не був. Так. Блін, капець, там ще проходи якісь. Ей! А там було відвітлення. Куди? Де я шарюся? Хто зна? Знову стрибає. Ну, ти летіти можеш, ні? Ага, я вийшов.
Я зрозумів, де я. Так. До речі, зрозумів, ти то молодець. А подихати ти не забув. О, хорош. Так, печерка була знизу, там ще були відвітлення якісь. Та блін. Сюди може? Ого, промалювалося. Тут розтане і теж щось буде? Ну я зараз не просочусь туди. Пік. О, ще один, ти диви. Недогуляна. О, та що ти стрибаєш постійно? Що його клине настрибати? Заспокойся, блін. Це він то на радостях стриба, що знайшов нову локацію. Оп. Дощик пішов. Так. Дощик це, звісно, добре. Де тут у вас була ця печерка? Я і тепер тих знайду, так? Ага, сюди. Ну, поїхали. До речі, треба глянути, що там в інших було. Я хоч в ту зайшов. Здається, туди. Капець, заблукати можна. Так. Ага. Це я зайшов сюди. О! Нічого собі. Блін. Ай. Так. Вже не лізе. Ну це назад. Це на вихід. Ага. А там ще було якесь... Десь в сторону, здається, шов, та? Момент такий якийсь був. Чи мені так здалося? Він ж розділяється на дві. О, маніпулятор моєї свідомості. Так, де я? Тут у нас нічого не ховають. Тик. Ну-ка. Ну там я бачу, там мерехтило. Так, сюди, а це сюди. Я оце заберу. Доброго два. У мене ще такого нема. Блін, скоро доведеться щось викидати. Я не хочу. Пульсуючий. Так, ну тут тупичок, окей, тут нема далі проходику, це вже простіше. Так, там ж точно нічого нема. Та ладно, блін, да ви знущаєтесь. Падисти. Понароблюють тунелів, а ти шукай, що там є в них хорошого. Та що ти стрибаєш? Так. Де я знов? Я вийшов. Я коло дав, та? Там печера по колу пройшла, виходить. Я сюди звертав. Так, один проход, один. Так. Сюди я заліз. Так. Там я бачив. Потім було відхилення в сторону. Низький рівень кисню. Опа-па! Ну нічого, зараз повернемось на цей. Сундучок і тупичок. Все. Угу. І я потім туди пішов і там вийшов на коло назад. Дав круголя, коротше. Давай мене назад. Так. Ми знову тут. Ага. Так, ну там пустеля далі. Ти ж знову ти...
Погос. Давай. Я забув, що йому треба десь подихати повітрям. Що так швидко відкис. Так. Та нормальний рівень гідрації, не вигадуй. Це мінус максимальний, так? Це я через оце прийшов. Ось мій будиночок. І десь тут я от зайшов туди. Ага. Піщана ця фігня. Ну тут локація вже все. Ці арки, райки хотів сказати. Це поза локацією, я там вже блукав за текстурі. Ну там водичка, навіть водоспади видно, якщо що. А ну. Булькають он, водоспадики. Так. Це все мінімум. Окей. Корабель від корабля вниз. Сюди доїхали. Тут же далі нічого, там пустеля. Нові повідомлення. О, блін, треба на базу повертатися. Так. Ну тут я вже лазив. Ага. Треба ще завітати було б до грибної ями. Подивитися ще раз координати. Може так і зробити, а? Ой, водичку бахнемо. Засейвитись. Давайте так, тоді я зараз газую до грибів і там вже зустрінемось. Так що зараз буде легкий монтаж і чак-монтаж. Давай, поперли. Так, куди мені? Десь туди. Добрався я до цього моментику і... Я по дорозі знайшов ще мультиплікатор один. І оці от вони стали з'являтися під корінням. Я біжу такий, один, другий такий, прикольно. І знайшов ящичок, а ящичку така штука лежала. Хоча я тут пробігав вже неразово. Ну, цього біля фонтанчика. Блін, ну тут прикольна локація під базу поставити. Красиво було б. От там я бігав, у мене тут сундучки розкидані. І в одному з'явилася оця фігня. Хоча раніше я тут дивився, лутався. Якось воно дивно. Може воно респануло новий... Хоча навряд чи воно так працює. Не мало воно так працювати. Сундуки нові не з'являються, ні. Тобто старі от лежать, в них не з'явилися. А може я пропустив просто? Так, я дивився, мені треба сюди і до цієї скелі. Опа. Пам'ятаю, як блукав. Так, іду тут, вхід в печеру був. Ось він. Так. Це в нас все старе. Блін, як же воно інакше виглядає, коли освітлення інше. Ти-дрі-ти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 -
Куди питання? Тут у нас що? Та, блін. А, це, мабуть, в цю вогняну локацію виводить. Воу. Можна мені? Ага. До вогню. Ну, сюди мені зараз не треба, в принципі, так подивитися. Точно, точно. Так. Вогонь це добре, тут розкидано, блін. Оце примикає освітлення, це жесть якась. Де я взагалі? Можна мені що, хоч щось? Капець. О. Оце такі різкі переходи, це жестяк. Так, я тебе шукав. Так, а де ж воно? Ні, це двері, це туди, я в курсі. Звідси я забирав цю штуковину. О! Ще одна? А, це я ж поставив, щоб відкрити. Думаю, тю.
Так. Ця підземна печера – благословення для нас, наглядачів. Тут багато ресурсів, вони знаходяться під землею, що дозволяє нам залишатися прихованими від космосу. Цю планету відбирали дуже ретельно, тепер я розумію чому. Не можу дочекатися, коли вже почну будівництво нашого поселення і виконую своє призначення. Наглядач їх знає яку руку. Ну, будували прямо з гівна і палок. Ви на чому прилетіли? Взагалі. На дерев'яному корабліку? Так. Де цей центральний? Тут островочок був. Ага. Бачу. Так. А ну дай. Бо я зараз буду хотіти дихати. Так. Тут. Контейнер. Двігло заберу. І от я не пам'ятаю, я тут лутався чи ні. Біля цього дерева я пробігав, тому що я тут шукав і знаходив оцей прикол. Тільки не пам'ятаю, забирав я чи ні. Блін, запилив сам собі. Я тоді вийшов з поверхні. А де я знайшов ту халупу? Так, оце назад. Я тоді ходив, шукав туди. Воно ж біля цього дерева було, ні? Вся приблуда. На якій лежав оцей таємничий ключ, який відкрив мені доступ до тієї печери. Так, тебе я теж дивився. Ех, місця вже нема. Так, купався, пірнав там, роздивлявся. Так. Тут у нас, ні, нічого не було. Я по колу обійшов. Це, здається, позаду мене зараз має бути там на острівці отой прикол. А це в нас... Куди вихід? Ага. Ти диви. Неочікувано. Прикольно. Не знав. Так. Десь тут. Так, я, ага, сундучок. Ти, куди ти? Блін! Ай, на. Я краще це заберу. Так. Кажуть, координати. Але куди ці координати? Так, це мені нехай буде під цей. Я потім скріншот зроблю. Куди ці координати? Ну, на мапі тут же ж нема такого. Все воно потім з'являється. Координати. Знав би, де я, куди їх применити, було б непогано. Так. А ну, пішли. Зараз я тут усе додивився. О, стрижень зі суперсплаву. У мене нові ці будуть можливості будуватися. Нарешті. Ракети запускати. О, та ти що. Так. Треба буду повертатися до бази вже. Тут я, в принципі, все роздивився. Все познаходив, що міг. Так, виходи туди-сюди. Вже нема ніде. Більше нічого. Так. В грибочках на стелі теж, я так розумію, нічого нема. Так, туди. А, ну це я дивився. Так, повітря, повітря, повітря.
Дихай. Тут. А ну. Так, тут нічого я не пропустив. Стіни. Рельси, шпали. Гуляє астронавт, запіздалий. Так, тільки ця штука і ця штука. Я їх читав. Клинопис цей. Так, проходників, яких додатково, крім оцієго і отого, і все, більше не було. Так. Я тут забирав ключ. Більше ж тут нічого не було. От ще от. Знов таки. Куди вони? Для чого вони? Координати. Так. Ну-ка. Ну тут теж нічого такого немає, ніяких. Низький рівень гідрації. Кораблі, чи база там. Туди ніяк не долетіти ж. Він тут не хоче летіти, там можна було б газанути спробувати. Ну туди, так розумію, не можна потрапити, це чисто декор. Ну я так думаю. Якщо можна, то скажіть. Бо я так ось і входів якихось не бачу. Просто якісь будівлі рандомно понатикані. Ну, типу, тут як двигло від корабля. Кабіна. Ну, там наші, типу, оці от двигуни. Я фіг його знав. Все в димці. Ну, туди я впаду, там нічого не буде. А ну. Уїу, стрибай. Він тут не хоче не літати, нічого. Так. Сюди я не залізу. Давай. Іх! Де я? Оце я зістрибнув. Ясно, телепортація. Давай водичку. Що, треба бігти на базу, почитати повідомлення. І я не знаю, подумати, куди ці координати ввести. Або кому. Так. Що ж, тоді побігли на базу. Я монтажик зроблю і будемо вже там, щоб це цю дорогу не дивитися, як я біжу. Майже на базі, так. До речі, тут водичка поз'явилась. Натікає потихенечку. Якщо набереться трошки більше, можна буде отам позабирати, поставити сюди, щоб було ближче. Ага. Ліани поз'являлися. До речі, я познаходив... Ще оцих, з'явилися оці корінчики дерев, типу, ну, кок, такі от, як оці ліани, такі коріння. Та блін. І знайшов оцей прикол у ящичку, у локації, яку я вже 100 разів облутував, я не знаю. Ну, не міг він там розпанутися. Схоже, все-таки в деяких ящичках з'являються нові додаткові ресурси або креслення. Так. А мене потім тут не затягне. Було б забавно. Так. Давай сюди. Що ми знайшли? Опа. Ліхтартери. Опа-па. Так, що у нас тут? Рослинність з'явилася. Треба дерева. Дерева треба саджати. Будівлю мені дали для них. Так, а ну стривай. Тик. Це рослини на 60, на 80. Тобто скоро вже буде. Причому доволі швидко буде. Ну, принаймні перший вулик. 140, це теж не так же далеко. Купол з метеликами. Капець. Жесть. Ну це від дерев вже залежить, а це у нас від тварини, від якоїсь фігні. Так.
Один життя, ну це... Ну хоча... Можливо, за наступну серію воно навіть доробиться. Кисень. Довго. Це теж довго. Треба буде цих понатикати. А, це тиск. Треба... Ні, оцих понатикати, щоб вони давали тепло. І ракети позапускати. Так, а тиск... Руда. 354. Недалеко, до речі. Тобто мені треба буде поставити енергетику. Ух ти. Енергетику. Поставити ці штучки. А я газ не ставив? Здається, ні. Блін. Мені на нього, мабуть, щось не вистачало. Знизу, так? Тик. Суперсплав, алюміній, ясно. Питань нема. Стривай. Блін, куди це все складати? Давай так. Двигло сюди. Це сюди, блін, вже не лізе. Один є. Такий є. Ха-ха-ха-ха. Так, а що у нас тут? Тіжа в мене була. Чого нема, того нема. Тут все зайнято. Тут все зайнято. Давай сюди. Потім переберу. Так. Ну-ка, ну-ка, ну-ка. Можна потім. А я не знаходив, що було третє. Тобто... Оцим я користувався, а от щоб мені написали третій, я такого не пам'ятаю. Так, ліхтарики. Сонячний кварц! Ніфіга собі! Алюміній, магній, сірка. Алюміній, магній, сірка. А ну дай. Алюміній, магній. Магній. Алюміній. Сюди. Так. І що? Ти покраще став? Ну, можливо. Можливо, стало більше світла. Так, що там ще було? Третій рівень у мене. Так, це другий. Третій, ранець другий, цей п'ятий. Так. Фільтр меню будівництва. Приховані скрівні об'єкти з меню будівництва. Та мені якось воно не заважає, чесно кажучи. Оці штуки. Треба робити. Ну, у мене тоді не було у цього, щоб... А перше я не хотів. Я сенсу не бачив. Коли перший з'явився, мені сенсу не було ніякого. Зараз вже, в принципі, можна навіть. Мікрочіп закріплення інвентарю. Так. І третій. Ага. Ну то таке, стривай. Водичка. Похавати. І... О, темніше, ні? Так, а ну. Тра-та-та-та-там. Це вже бачили. Такі треба буде поставити. Генератор. Точніше, реактор. Це треба буде ще поставити, я думаю, пару штучок. Блін, виборку їжі я ще не будував. Ну, я ставив, дивився. І все. Коли замурувався, здається. Угу. Виробник їжі Т2. Пришвидшує. А навіщо мені? Пришвидшення. Мабуть, потім треба буде, щоб багато вже народжувало. Ну, блін. Так.
Озерна стоїть там десь. Оптимізатор. Назбиралися ці штучки. Але треба понаставляти буде таких, а потім оптимізувати їх. ДНК... Шикарно. Оце я, до речі, так і не поставив, бо в мене не було одного цеоліту. Тепер в мене вже є. Так, в мене тоді одного не вистачало, тому що я пустив на крафт якоїсь приблуди для персонажа. Щось таке було. Тепер в мене вже є цеоліт, можна буде побудувати. Угу. Дерева. Кисень, ніфіга собі, рослинки. Ай-яй-яй-яй-яй. Та ти що? Так, ну і тут всяка фігня. Нового не з'явилося. Раз, два, три, чотири, п'ять екранів. Три здорових наверху. Ну, указатель таке. Горщик для квітів. Лампа. До речі, от з цією лампою я там покажу прикол теж, короче, в новій грі, яка буде завтра. Я маю надію, що вона буде, якщо мені не закриють доступ до неї. Так, а ну, ліхтарик. А де? А, це не текла, це. Ну, ліхтарик як був. Ну, він є, короче, ліхтарик є. Так. Давай я це позбираю вже, поскладаю. Їжа, капець, можна далі не збирати. Ну то хіба що оці от... Менше всього на даний момент йде. Можливо, потім буде інакше, зараз не знаю. Тоді. Де я? Тут у нас нічого не з'явилося, ану. Мутаген. А він же здається був. У мене нема метанових картриджів креслення. Я не хочу це робити, тому що у мене нема самого креслення це робити. Так, ну це назад на базу. Ага. Так. Тоді, на цьому серію завершимо. Виходить, що завтра буде не Planet Craft, а буде гра. Ну ви впізнаєте Planet Craft одразу, коротше, я вам кажу. Подивимось її, а тоді Planet Craft буде вже післязавтра. Десь так. Що ж, тоді на цьому все. Дякую за перегляд. Забігайте ще.